Мої вітання всім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». 3 листопада уряд ухвалив рішення про скорочення граничної чисельності працівників райдержадміністрації. На переконання членів Кабінету міністрів, це дозволить оптимізувати роботу РДА та зменшити витрати бюджетних коштів, які можуть бути спрямовані на розвиток громад на відповідних територіях. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет. Давайте почуємо. Ми скорочуємо штат районних державних адміністрацій на 18 449 позицій. Поки в наших державних органах нормально не працюють канали внутрішньої комунікації, я хотів би в цьому пості звернутися до тих державних службовців, яких торкнеться така оптимізація. Рішення про скорочення було непростим, але необхідним. Ми маємо суттєво підвищити ефективність роботи державних органів. Нижче я опишу, за якою логікою ми проводимо скорочення, а також поясню, як ми спробуємо добитися того, щоб держслужбовці не були кинуті на призволяще. Протягом останнього місяця ми провели велику роботу по аналізу всіх функцій РДА. Всього в РДА ми нарахували їх 111 за 11 напрямками. Кожен з цих напрямків ми розклали на атоми. До обговорення ми залучили всі профільні міністерства, а також співробітників ОДА і РДА. Ось кілька принципів скорочення. Частина функцій дублюється з об'єднаними територіальними громадами. Ви знаєте, що зараз проходить процес децентралізації, який затягнувся. У тих регіонах, де ОТГ сформувались хоча б частково, відбувається дублювання. Частина функцій виявилися застарілими, невимірювальними та неефективними. Їх ми ліквідовуємо. Частину функцій можна перенести на вищий рівень – ОДА, територіальні органи центральних органів влади або навіть Київ. Частина функцій об'єднується. Ми хвилюємось за долю тих людей, які потрапляють під скорочення. Ось що ми робимо, щоб мінімізувати цей удар. Ми робимо попередження співробітникам за 2 місяці, а також виплачуємо їм всі компенсаційні витрати, в тому числі за невикористані щорічні відпустки. А разом зі службою зайнятості ми працюємо над тим, щоб знайти кожному держслужбовцю нову роботу, навіть до моменту звільнення. Кожного буде супроводжувати кар'єрний радник, який складе індивідуальний план працевлаштування, пошук роботи, проведення професійного навчання і навіть підготовка особи до започаткування власного бізнесу будуть проводитися із залученням найширшого кола організацій – бізнесу, ОТГ, профільних асоціацій тощо. Для цього всі співробітники будуть запрошені пройти профілювання. Ми залучили до цього процесу профспілки. – Через мережу своїх регіональних представництв вони будуть працювати з кожним держслужбовцем індивідуально. А разом з Міністерством цифрової трансформації і Міністерством економіки ми хочемо вже у січні запустити курс по IT-грамотності. Ці базові курси дозволять держслужбовцям безкоштовно навчитися цифровим навичкам і стати більш конкурентними на ринку праці. Повторюся, це болюче, але необхідне рішення. Я вважаю, що уряд мав проводити ці скорочення більш плавно останні 2 роки з ходом децентралізації. Однак, на жаль, цього не робилося. Можливо, через вибори. Дорогі держслужбовці, я дуже сподіваюся, що ви зможете знайти своє нове місце в економіці країни. У нашій студії сьогодні Сергій Білан, керівник Тернопільської обласної організації профспілки державних установ України. Доброго вечора, кажу вам. Доброго вечора. Власне, пане Сергію, ми почули, що штат скорочується по Україні на 18,5 тисяч позицій. Це приблизно який відсоток, якщо ми говоримо про розуміння, яка частина держслужбовців будуть без роботи, і чи болісний це удар, власне, чи очікуваний, тому що не вперше про це говорять? Ну, звичайно, що будь-яке скорочення – це процес є такий несприємний. І якщо заговорити взагалі в цілому по Україні, то це біля 30% там, відсотків буде скорочення.
Але як воно торкнеться фактично кожного на місцях, це буде залежати від того, як будуть сформовані структурні підрозділи вже на місцях і наявності кількості вакантних місць. Тобто ми, як профспілки, в першу чергу звертаємо увагу на те, щоб першочергово це були вакантні місця скорочені, а тоді вже йшлося по конкретних вже людях, якщо є такі необхідність, така необхідність. Ну, власне, не вперше йдеться про скорочення, тобто, що попередній уряд, що Володимир Гройсман говорив, що варто скоротити працівників РДА на 30%, так вже ця цифра звучала раніше. Чи тоді цей процес був недовершений, незавершений, але чи люди були готові, тобто, яке ваше бачення зараз? Ну, звичайно, із формуванням територіальних громад, так, це ще було при уряді Гройсману заявлено про те, що є дублювання ряду функцій. І таке скорочення, воно, ну, якби передбачається, не потрібно його робити. Як ми з цієї сторони, ми також розуміємо, що коли покриваються райони повністю територіальною громадою, то фактично є такі функції, які дублюються, є функції, які можна передати на обласний рівень, а також є, як вже було заявлено, функції, які вони якби застаріли, тобто немає потреби в таких функціях, так, а також функції, які можна об'єднати. Власне, і в нас на Тернопільщині є район Підволочиський, де майже вся територія покрита ОТГ, крім одного села, Токи, і виходить, що РДА і районна рада працює лише заради одного села. Сказав пан Дубілець, що спочатку провели аналіз усіх функцій РДА, також залучили до обговорення співробітників ОДА та РДА. Чи відомо вам, що делегати з нашої області десь були присутні на обговоренні? Чи вас запитували, чи, можливо, як керівника профспілки, чи на всеукраїнському рівні з профспілками радилися щодо того, як скорочувати людей, адже, в принципі, це питання складне. Тут в нас в області, то мені такої в мене інформації немає. Але щодо на рівні нашого центрального комітету Києві, знаю, що навіть 1 листопада був наш голова Піжок Юрій Миколаївич, він брав участь у секретаріаті, засіданні секретаріату Кабінету міністрів, де якраз, власне, обговорилися ці питання щодо скорочення. І, як завжди, ми, профспілка, наполягали на це, щоб це було проведено згідно чинного законодавства, також, щоб якомога швидше прийняти, знаю, що є законопроект про достроковий вихід на пенсію за півтора року до досягнення пенсійного віку, і ці моменти, щоб вони давали людям можливість менш болісно перенести оце скорочення. Ну, власне, давайте будемо говорити мовою цифр. В нас є документ, тому що Кабінет міністрів затвердив граничну кількість чиновників обласних та районних державних адміністраціях. Його прилюдив депутат від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. І тут ми можемо бачити, що, власне, в Київській, Вінницькій та Житомирській областях найбільше буде скорочення, але наша Тернопільська область, бачимо, що має залишитися 536 людей в обласній державній адміністрації та 1381 в районних державних адміністраціях. Також, посилаючись на дані Кабміну, видання «Ліганет» розробило карту скорочень працівників районних державних адміністрацій та обласних державних адміністрацій. Тут ми бачимо, які області, де червоним там найбільша кількість людей підпаде під скорочення. Наша Тернопільська область середнього забарвлення, тобто десь середня цифра по Україні, це 31,58% людей підпадуть під скорочення за даними Кабінету міністрів. Ну, власне, також ми маємо інформацію про те, що в нас в адміністрації працює 529 працівників, а має бути 536, тобто тут ми навіть в мінусі, а працівників районних державних адміністрацій в нас 1992, а має бути 1381 людина. Чи такі дані у вас також, тому що нам телефоном озвучили в обласній державній адміністрації, тобто ми можемо говорити про 600 одиниць скорочень? Так, звичайно, ці дані також співпадають, я б сказав, з нашими даними. Фактично це йдеться про скорочення 600 одиниць людей, як працівників. Це виключно районні державні адміністрації? Виключно районні державні адміністрації, так. Але це, я кажу, ще раз наголошую на тому, що в залежності від того, які вакантні місця, яка буде сформована структура, яка залишиться, це буде вже тоді по конкретних людей, які фактично будуть вивільнятися. Про процедуру ми поговоримо пізніше. Ми маємо коментар депутатки Верховної Ради щодо оптимізації працівників РДА. Давайте почуємо. Я
Як завжди, я хочу вам повідомити про новини з реформи державного управління, державної служби в нашій країні, тому що без цієї реформи, без прозорого, незалежного, ефективного державного управління і чиновників, які можуть працювати для українців, яким ми можемо довіряти, в принципі, жодна інша реформа не запрацює. Її не буде кому робити, і вона буде заглиблюватися лише в корупцію і в ручне таке державне управління з політичними елементами та спливами політиків. Президент заявив нещодавно на нараді з головою бюджетного комітету, з міністром фінансів та з іншими нашими високопосадовцями, що він доручає до другого читання ухвалення бюджету скоротити на 10% видатки по всім чиновникам, так званим державним службовцям і політикам, я так розумію, в країні. Звучить це звичайно дуже красиво, але у мене, наприклад, як у депутата, яка переймалася реформою державної служби і приймала закон про державну службу, абсолютно проєвропейський, і за яким нам зараз ставлять найвищі оцінки європейські співтовариства і надають гроші на допомогу, у мене виникає запитання, як це зробити. І у мене є декілька порад, які я можу порадити і пану президенту, і пану уряду, і панам з уряду. Питання в тому, що скоротити на 10% видатки можна лише за якимись конкретними критеріями. Можна просто звільнити так званих не своїх людей, які є дуже ефективними, але які комусь не подобаються. І, звичайно, це нічого доброго не змінить. Можна дійсно скоротити кількість державних службовців. Я вам більше скажу, ми як Україна взяли зобов'язання скорочувати кількість державних службовців на 10% за попередні роки, але, на жаль, збільшили їх кількість. Тобто так скорочували, що аж збільшили на декілька тисяч з 2017 року кількість чиновників. А чому? Тому що скорочувати треба не конкретних людей за політичними мотивами, а треба скорочувати функції. У нас надзвичайно закорузлий, забюрократизований радянський апарат, де функції дублюються, де ніхто ні за що не відповідає, де одну функцію, наприклад, з охорони конкретного берега річки або охорони культурного конкретного спадку нашого, там замку чи чого ще, виконують три різних ЦОВВ, три різних міністерства, декілька ще агентств і ще декілька уповноважених органів. І вони, зрозуміло, їх не виконують, вони просто перекидають один на одне. Тому європейські партнери вимагають від нас, і ми вимагаємо від нашої влади, скорочувати функції, а не скорочувати людей. І вже за скороченням функцій ми зможемо суттєво скоротити людей. На жаль, на сьогодні це не відбувається. Крім того, якщо ми говоримо про скорочення в конкретних органах, я б пропонувала пану президенту почати перше з адміністрації президента. Ми на сьогодні не побачили реформи адміністрації президента як неконституційного органу, крім перейменування її в офіс. Я все ж таки очікую, що група, яка була створена, покаже нам реформування і суттєве скорочення співробітників адміністрації президента. Другий момент, де можна скоротити і людей, і бюджети, це районні державні адміністрації, обласні державні адміністрації. На сьогодні в середньому по країні в обласній державній адміністрації приблизно 700 осіб працюють, і це точно не є необхідна кількість. По районним державним адміністраціям в одній області працюють від 1000 до 1600 осіб. В рамках децентралізації, коли ми вводимо префектів, завершуємо децентралізацію, віддаємо всі повноваження на місця, ми точно можемо скоротити кількість людей, які працюють в РДА та ВОДА, навіть не на 10%, а на 25-35, інколи 40. І я б радила починати саме з цього. А центральному апарату і тим державним службовцям, які працюють достойно за невеличку заробітну плату, бо середня заробітна плата по країні на сьогодні – це дві мінімальні заробітні плати. Для 90% державних службовців, особливо не в Києві, а в інших містах України і в регіонах. Їм я б радила насправді підвищувати можливості і для навчання, і для заробітної плати, достойної білої заробітної плати в конвертах. І вимагати від них ефективної, незаполітизованої роботи і карати їх за корупцію, якщо така є. По-іншому ми насправді не побудуємо державну службу. Також ми просили прокоментувати ситуацію із скороченням працівників РДА, відповідальних в обласній державній адміністрації. Нам роз'яснили ситуацію телефоном і повідомили, що наразі немає кінцевої постанови прем'єр-міністра, тому конкретно сказати, кого будуть скорочувати і коли, поки що не можуть, але обов'язково повідомлять, як тільки з'явиться кінцева постанова. Яка процедура скорочення, пане Сергію? Тобто мають повідомити, за який термін, на які виплати виплатити цим людям? Взагалі, якщо дивитися повністю процедуру, це вона повинна починатися ще за 3 місяці до намічуваних процесів. Це саме КЗОТ говорить закон наш про професійні спілки, тобто спільно з профспілками роботодавець проводить консультації. Якщо ми говоримо вже безпосередньо щодо попередження людей, то обов'язково має відбуватися не за 2 місяці до запланованого скорочення. Так? Тобто, власне, з нового року ще не скоротять, виходить, тому що ми не встигають. Ми вже зараз перейшли вже цей рубіж, і, звичайно, що
два місяці вже спливає після січня, правильно? Це вже так, але бюджет. Власне, бюджет формувався із врахуванням скороченої граничної чисельності працівників РДА. Про це повідомив Олексій Гончарук, коли презентував проект бюджету на 2020 рік. Тобто проект бюджету на 2020 рік вже передбачений з тим, щоб зекономити кошти на виплату цим працівникам. Але поки що вони навіть не повідомлені. Значить, зайти в бюджетний рік новий треба вже з цим штатом, який є. Так, звичайно, це в цьому є, я бачив проблему, тому що якщо ми порівняємо цифри фонду оплати праці цього року 2019-2020, там зменшення де порядка 30%. Тобто зменшено фонд оплати праці, так? Але тут, я думаю, що це буде ще залежати від того, знову ж таки, від вакантних місць. Тобто люди можуть в процесі їх попередження, вони можуть переходити, пропонуватися їм інші вакантні місця, тобто ті посади, які не будуть скорочуватися, так, і таким чином за рахунок тих вакантних воно може зберегтися. І, але все ж таки фонд, він великий грає роль, тому що виплати, якщо людина скорочується, то середньомісячну заробітну плату повинні людині виплатити. А ми вже бачимо, що грошей буде так, а грошей вже ще буде менше, тобто це потрібно буде додаткові все ж таки асигнування, щоб виплатити ці виплати людям. Все-таки знаємо, що нещодавно до роботи приступив новий керівник обласної державної адміністрації, і вчора вже оголосили конкурс на керівників РДА. Скажіть, як від кожного окремого керівника нового адміністрації районної буде залежати, кого будуть скорочувати, тому що він буде формувати оцей свій штат управління, так, відділення, відділи, чи десь буде якась централізована постанова, і ми будемо розуміти, що всюди однаково, всі посади в кожному районі йдуть під скорочення? Ні, звичайно. Я в принципі, розумію, що це має бути попередній якби, проект щодо структури, бо кожен район по-своєму буде розглядатися. Тобто кожен керівник новий кожен може Кожен керівник повинен сам дивитися, яким... так, в районі залежить від того, скільки в нього покрито території громад, є скільки тих громад, так, але взагалі це буде, звичайно, перше розпорядження має йти керівника обласної державної адміністрації, а тоді вже керівники районних, голови районних державних адміністрацій видають розпорядження щодо штатної граничної чисельності працівників відповідно до тієї структури, які вони планують зробити. Яка роль профспілок в процесі скорочення? Чим ви маєте допомогти? З чим до вас можна звертатися? Ми представляємо своїх членів профспілки, тобто працівників, які працюють в тих адміністраціях. Звичайно, роль ми бачимо таку, що ми наперед ми вже повідомили працівників щодо процедури скорочення, щоб кожен працівник розумів цей весь процес. Також ми рекомендуємо створити комісії при районних державних адміністраціях і включити туди наших профспілкових активістів, щоб це було вирішення комісійно, тобто хто має дивитися, комісія буде дивитися, хто кому взагалі кого не можна скоротити, а хто має переважне право залишення на роботі, щоб це було відповідно до чинного законодавства. Відповідно до закону, хто в жодному випадку не може підпадати під скорочення? Є перелік осіб, це 42 стаття КЗОТу, якщо там, допустимо, це вагітні жінки, жінки, які мають дітей там до 3 років або до 6 років. Також там є перелік цих людей, які взагалі вони не підлягають під скорочення. Тобто їм повинні запропонувати інше робоче місце, якщо там скорочується структурний підрозділ. Також міністр Кабінету міністрів сказав, що вони працюють над тим, щоб кожному держслужбовцю знайти нову роботу навіть до моменту звільнення, і що до цього процесу будуть залучені профспілки, і через свої регіональні посередництва будуть супроводжувати кожного держслужбовця, який підпадає під скорочення. Як можна собі уявити цей процес? Чи раніше ми з таким стикалися? Тобто кар'єрний радник, якесь особисте ведення справи і працевлаштування майбутнього кожного працівника РДА, який підпадає під звільнення. Як ви це собі уявляєте? Як воно згідно законодавства має бути? Згідно законодавства, працівнику обов'язково повинні запропонувати будь-яке вакантне місце. Тобто, якщо ми розглянемо практику розгляду судів щодо трудових спорів, це обов'язково має бути зроблено. Власне, якщо звільняють спеціаліста, але є вакантна посада заступника начальника, то тут... Тут вже не дивляться запропонувати, але тоді вже працівник сам вирішує, чи він погоджується, чи не погоджується. Відповідно, якщо він не погоджується, тоді він підпадає під скорочення і... На вищу посаду можуть перевести? На вищу тут... Якщо конкурс, то... Якщо конкурс, то, якщо він проходить, то можуть перевести, але...
Я кажу, постанова пленуму Верховного суду номер 9 є така, вона передбачає, що керівник обов'язково повинен запропонувати працівнику будь-яку вакантну посаду. Кар'єрний радник і те, що ви маєте спроваджувати, чи служба зайнятості, чи це насправді можна втілити, щоб захистити людину і, можливо, його працевлаштувати, працівника? Як я вже говорив, 1 листопада наш голова Центрального комітету, він був присутній на секретаріаті Кабінету міністрів, так він там запропонував позицію таку, щоб дійсно створити спеціальну комісію чи групи робочі, які б допомагали працівникам щодо їх працевлаштування. Але як тут на місці, я поки що ще не можу зрозуміти, тому що фактично це центр зайнятості, він займається, він навіть не пошуком, тобто він пропонує людині якусь вакантну посаду, так, а людина вже сама вирішує, вибирає, чи її йти, чи не, чи десь зайнятися якимось приватним бізнесом в тому плані. Все-таки, на ваш погляд, наскільки зараз захищені люди від того, щоб так, десь незаконне звільнення, таке інше, щоб могли опиратися на державу, на службу зайнятості, на вас, в тому числі, щоб себе комфортно почувати і щоб це звільнення не було таким болісним? Ну, що стосується нас, я можу говорити тільки за професійні спілки, так, то, звичайно, наші профспілкові виборні органи, вони мають додатковий захист. Тобто, крім загальної процедури скорочення, обов'язково йде ще процедура погодження з вищим органом, тобто з обласною організацією, чи там, може бути, районною організацією. Так? Також, якщо наша людина обиралася раніше, навіть в терміні до року, була в наших виборних органах, то її вона не підпадає взагалі під скорочення, тобто її не можна скоротити. Ну, нашим працівникам, я кажу, ми доводимо оцю процедуру, щоб вони знали. Коли людина буде знати, вона буде більш захищена щодо незаконного звільнення. Але ми, з одної сторони, ми зацікавлені, я думаю, тут немає таких, не може бути в даному випадку зацікавленої сторони, щоб щодо незаконного звільнення, тому що будь-які незаконні звільнення вони тягнуть потім судові процеси, а це дуже неприємно, як і для буду казати роботодавця. Ну, в даному випадку це районний державний адміністрат, так само і для нас професійних спілок. Все-таки більше, ніж 30%, так, це третина людей підпадає під скорочення. Яке потім буде навантаження на тих працівників, які залишаться? Чи 30% в цьому випадку багато, мало, чи, в принципі, оптимально, на ваш погляд? Ну, на мій погляд, це в загальному 30% не можна так сказати, тому що це залежить від кожного району окремо, так? І яке буде навантаження, воно буде залежати від того, як буде сформована вже структура, тобто які відділи залишаються, які будуть ліквідовані. Це в кожному районі, це дивиться індивідуально, по-різному треба підходити. Ну, я зараз не готовий, чи це важко, чи не важко. Ну, я знаю, що на сьогоднішній день це було і так багато навантаження на людей. Так? Ну, тобто це залежить від цього, яка вже буде структура і які функції будуть. Чи відомо щось наразі про збільшення заробітної плати? Тому що якщо скорочується кількість людей, можливо, більше навантаження буде на тих, хто залишається. І чи фонд оплати праці, як ви кажете, в принципі, в бюджеті передбачено менший, але що може бути на місцях? Ну, щодо заробітної плати, то ми знаємо, що в проєкті бюджету на 2020 рік, якщо взяти закон про державну службу, то там прив'язка йде до прожиткового мінімуму. Так? Цей прожитковий мінімум, він там збільшується на пару гривень, тобто він становить там 202 гривні. Відповідно, найнижча категорія працівників, спеціаліст, так, він буде отримувати мінімум, два прожиткових мінімуми. Тобто це буде 4200 гривень. А фактично мінімальна заробітна плата, яка передбачається в тому ж бюджеті 2020, вона буде складати на 550 гривень більше, тобто біля 4700 там лишнім. Так? То фактично ця категорія працівників, вони ще їм потрібно буде доплачувати до мінімальної заробітної плати. Якщо людина не має, особливо якщо це молода, не має стажу, там, ну, має додаткових доплат. І на сьогоднішній день фактично я не впевнений, що воно буде кардинально зарплата збільшена, тому що все ж таки фонд то зменшений. А для того, щоб виплати були більше, відповідно, треба більше коштів.
Ми вас почули, дякуємо. Будемо ще до цієї теми повертатися, тому що кінцевої постанови немає, поки що в адміністрації не коментують про те, кого, коли та яким чином будуть скорочувати. Як тільки ми почуємо про перші скорочення, про перші повідомлення, ми обов'язково до цієї теми повернемося. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра. Ці ж поїду, побачення і на все добре.